про легалізацію грального бізнесу. Тут хочеться теж ще зупинитися, тому що ну, там, як народні депутати, напевно, мають інформацію про те, яка кількість грального бізнесу в тіні, які це гроші, які це оборудки, тому що нещодавно, наприклад, в арені розсекретили, була навала, не так давно, я не пам'ятаю вже точно коли. Тобто це працює, і робити вигляд, що цього не існує, дуже важко. Але, як ми вже теж обговорювали це з Богданом, що важливі правки, які вносяться потім, і як це грає в подальшому. На вашу думку, хто може заграти на свій бік зараз у парламенті стосовно цього законопроекту? Ну, найперше, ті, хто є тіньовиками, ті, хто зараз уже тримають в руках нелегальний гральний бізнес, нелегальний, бо з 2009 року він абсолютно заборонений в Україні. І все, що ми зараз бачимо у вигляді гральних лотерей, якихось комп'ютерних ігор, під виглядом комп'ютерних ігор, звичайно, це азартні ігри. І зрозуміло, що ті люди, які в даному випадку є орендарями приміщень, які називаються лотереями і так далі, чинять нелегально, можна сказати. Але, крім того, ми, звичайно, маємо і іноземний капітал, тобто це ті інвестори, які б хотіли зайти в легальну частину, так, грального бізнесу, тому що в світі це дуже прибуткова, високоприбуткова галузь, звичайно, тому що ви розумієте, що люди приносять гроші і фактично видають, можливо, в даному випадку і останнє, лудоманія, це страшна проблема, рівно і на рівні, як з наркоманією і алкоголізмом, але, на жаль, ми чомусь думаємо, що краще отримати за ліцензію, ліцензувати і отримати дохід до бюджету. Я не знаю, який, якщо щиро, обсяг коштів в рік. Я чула про 10-12 мільярдів, але не знаю, чи це вони правдиві, тому не буду ні спростовувати, ні підтверджувати. Але знаю, скільки ми очікуємо від легалізації. Тобто у 2020 році, якщо я правильно зрозуміла Давида Арахамію, а саме він є в доброму розумінні цього слова лобістом цього закону, ми маємо отримати від ліцензій, які будуть куплені, як я розумію, тепер уже підприємцями і організаціями, тобто юридичними особами, 4-5 мільярдів. Ну, це велика сума, вона, в принципі, є, ну, потрібною в бюджеті. Але, знову ж таки, я казала, і знову ж таки, повторю ще раз публічно, ми не можемо говорити про те, що це ті доходи, на які ми маємо розраховувати. Тому що це все-таки є гральний бізнес, це азартні ігри, які, я вважаю, я не є, там, знаєте, радикальним християнином, але я вважаю, є злом. Ну, хай воно звучить дуже консервативно і, знаєте, так, ранньосередньовічно, але я вважаю, що це зло, і я б не хотіла, щоб мій син потрапив колись в такі гральні заклади. На громадському раді.